глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Закріплення на острові Зміїний неможливо, бо він обстрілюється і неважливо, чи там росіяни чи українці, зазначає військовий експерт Олександр Коваленко в ефірі «Єдиного марафону». Він переконаний, що всі військові РФ на острові під ударом. Вони насправді в дуже невигідній тактичній та стратегічній ситуації там перебувають. Російські окупанти, вони там як суїцидники зараз, зазначив експерт. Та все ж росіяни йдуть на такий ризик, адже острів їм потрібен. Він потрібен для контролю судноплавства, контролю надводної ситуації в регіоні, контролю повітряного простору. Також для прикриття, адже вони розуміють, що саме створення ешелону ППО йдеться про захист своїх кораблі. І є ще такий варіант, що використання його саме як трампліну для висадження десанту в Одеській області. Але десантування – це трошки суїцидальна місія для тих, хто на неї піде, каже експерт. Острів Зміїний знаходиться на кордоні між Україною та Румунією. Його діаметр становить 600 метрів. А це приблизно як 24 футбольні поля. Навіть незважаючи на свої, здавалося б, невеликі розміри, він все одно має стратегічне значення, інформує видання Die Welt. Джерело повідомляє, що у Москві чудово обізнані про значення Зміїного, саме тому за нього і точилася битва на самому початку війни. Острів був захоплений практично на початку війни, а українських захисників взяли у полон. З того моменту ЗСУ неодноразово намагалися повернути назад собі острів. Для цього дуже часто використовувалися ударні безпілотники «Байрактар ТБ-2». Українські захисники змогли підбити біля острову пару десантних катерів «Раптор», а також знищили гелікоптер «Мі-8», який намагався висадити на Зміїному морпіхів. Зараз на острові знаходяться ЗРК, щоб убезпечити себе від безпілотників, а також системи РЕБ, що створюють перешкоди для морської комунікації ЗСУ. Представник Міноборони Австрії Маркус Рейснер заявив, що вже зараз можна було б розмістити протикорабельні ракети вздовж усього українського узбережжя. Таким чином можна було б створити коридор для вантажних кораблів. Проте у районі Зміїного ситуація інша, і там ворог може завдати удару по кораблям. Блокуючи морський шлях, Росія завдає шкоди українській економіці, і з портів України можна морем вивезти 20 мільйонів тонн зерна. Його нестача може спровокувати у світі продовольчу кризу. Таку кількість зерна невигідно перевозити сухопутним способом. Глава української розвідки Буданов заявив, що острів Зміїний може контролювати повітряний простір у регіоні. Експерти заявляють, що острів допоможе Москві контролювати сепаратистів у Придністров'ї, а також Зміїний можна використати і для атак на Україну. Нагадаємо, Збройні сили України на початку травня блискавично потопили російський катер «Серна» у боях за острів Зміїний. Наші героїчні захисники вдарили по російському судну з «Байрактару». Тепер у ЗСУ показали руйнівну силу безпілотника. Російські військові бояться «Байрактарів» як смерті. І це не дивно, адже безпілотник блискуче знищує ворожу техніку та катери. У соціальних мережах опублікували результат ракетного удару з «Байрактара» по десантному катеру ворога типу 11770 «Серна». Цей російський катер Збройні сили України потопили біля острова Зміїний. Удар з «Байрактара» призвів до великої пробоїни на катері «Серна». Більш промовисто про потужність ракетних ударів з «Байрактара» скаже тільки фото. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!